Петровича. Та просто, місто розвивається, їм не треба насправді місто, їм треба поставити людину, яка буде підкорюватися, яка не буде розвивати місто. Тому що вони сіли, почухали потилиці, прикинули ніс до пальця і поняли, що якщо, не дай Господь, інші містяни побачать, що насправді місто може розвиватись, то керівництво міст не зможе вже собі красти. А виявляється по факту, що можна не красти, а розвивати місто. І такого вони допустити ніяк не можуть. Вони стараються зараз усіма силами. Є війна, є, вони її не бачать, є проблеми, є корупціонери, вони з ними не борються. Вони борються з тим, хто дійсно може щось зробити. Тому що він не такий, як всі. Не такий, як всі, це значить, може протягнути за собою умісно таких от мітингів в різних містах. І тоді хана їхні всі владі. І будуть вони це робити, поки є при владі Анатолій Петрович, на жаль. Тому ми маємо допомагати, ми маємо відстоювати. Ну, я не буду розказувати, яке в нас місто. Всі, хто тут стоїть, всі це прекрасно знають. Їхати і дивитись вони теж не хочуть. Тому що це для них страх. Тому що гроші, які потрапляють, вони осідають в них в кишені. Це одна система. І я не знаю, чи зможемо ми її зламати, цю систему, але зламати цю систему в нас вряд чи вийде. Але відстояти своє ми маємо. Тому що частину України вже забрали. Ті, хто сидів там при владі, їх, може, Путін не бере до себе, може, місцеві там, ну, коротше, не виходить у них вже там красти. Надо їх сажати кудись сюди, на Коцюбинське, в Ірпінь, в Бучу. Треба їм поставити своє, от що вони добиваються. Немає ніяких рисів, господі, Василя Павловича сьогодні визвали за те, що він видав землю атошникам, я вас умоляю, якщо це за це ще сажати, то я не уявляю, куди йде далі наша Україна. Ми будемо стояти до кінця. Підтримку від нас вони отримують. Люди будуть надходити. На жаль, зараз, по-перше, це будній день. По-друге, є затори на дорогах. Дотягуються. Так що ми тут будемо не самі. Нас буде багато. А прокуратура, та щось робіть уже, раді Бога. А не займайтесь херньою, м'яко виражаюсь. Ганьба! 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 Ганьба!